Уночі Росія знову атакувала Україну шахедами, випустили 36 безпілотників, всі наші сили ППО знищили. Відомо, що 3 дрони камікадзе збили над Миколаївщиною, 1 над Одещиною. Аж 10 шахедів долетіли до Львівщини, всюди, на щастя, обійшлося без пошкоджень та потерпілих. У Чернівецькій області уламки дрона пошкодили 3 будинки та лінії електропередач. На Дніпропетровщині дрон влучив у приватний будинок, люди вціліли. Всього ж Росія випустила по Україні вже понад 1100 дронів. Наші захисники збили майже 900 іранських безпілотників. Про це розповів президент Зеленський та звернувся до народу Ірану. Просте запитання. А для чого вам бути співучасниками російського терору? Чому ви на стороні держави зла? Світ же бачить, що відбувається, і ви всі в Ірані бачите. Підтримку зла неможливо заперечувати. Хоч ми і навчились збивати більшість ваших дронів камікадзе, які ви передаєте Росії, але все ж таки є і влучання. Коли іранський дрон вбиває вагітну українську дівчину разом з її чоловіком, у них вдома, то для чого це вам, матері і батьки в Ірані? Вибухи цієї ночі чули мешканці Севастополя. Окупаційна влада заявила про роботу ППО. Росіяни нібито зі стрілецької зброї збили 2 безпілотники в районі селища Кача та ще кілька заглушили засобами радіоелектронної боротьби. Про вибухи повідомляли і в окупованому Мелітополі, там було гучно в районі аеродрому. У Москві у приміщенні Міноборони сталася пожежа, причини поки невідомі. Горіло на одному з балконів будівлі, про це написали у Росзмі. Наразі більше деталей невідомо. Ну і тим часом ПВК «Вагнер» покидає Бахмут. Перегрупування окупантів підтвердили і в Міноборони України. Вагнерівців змінюють регулярні підрозділи російської армії. ЗСУ продовжують контролювати околиці міста в районі Літак. Речник східного угруповання ЗСУ Череватий інформує, що за останні 3 доби ворог знизив інтенсивність атак. За цю добу тільки 2 боєзіткнення відбулося, за попередню 3. Але продовжує вражати вогнем наші позиції. 332 рази він бив ствольною та реактивною артилерією по нашим позиціям. Відбувся один авіаналіт. В боєзіткненнях було вбито 87 окупантів, 131 зазнав поранення. Також знищена бойова машина піхота, 7 гармат, 2 МСТА і 5 Д-30, 2 протитанкових ракетних комплекси БПЛА «Орлан-10» та 5 польових складів з боєприпасами. Втрати російських сил у Бахмуті стали центральною темою обговорення в інфопросторі Росії, так стверджують в Інституті вивчення війни. За 9 років війни в Афганістані вся радянська армія втратила близько 15 тисяч вояків, тоді як російські війська лише у Бахмуті зменшилися на понад 100 тисяч загиблими та пораненими.